Сьогодні ми презентуємо нашу сторінку на Фейсбуці обласної державної адміністрації, там, де ми зможемо в режимі діалогу, там, де кожен зможе розміщувати і коментарі свої, тобто це активна така сторінка, дуже хорошої якості, ми можемо її навіть показати вам, бо у нас сьогодні вже активізована ця сторінка обласної державної адміністрації, Фейсбук, і ви можете обов'язково зайти і поспілкуємося тут. І там буде, крім всього іншого, ще й спілкування з головою обласної державної адміністрації. Я зможу теж прокоментувати в режимі онлайн ті події, які резонансними є для Буковини, щоб ви були в курсі, і так само, як і висвітлювати ті події, в яких ми навіть не беремо участь, але які ми рахуємо, що вони цікаві для наших людей.